У передень Незалежності України та Дня міста тернополяни різних професій, які внесли вагомий вклад у життя міста та захищали нашу державу у часи війни, отримали відзнаки та грамоти. Це люди із різних сфер діяльності – спорту, медицини, культурного та освітнього життя, а також поліцейські, військові та волонтери. Сьогодні треба подякувати всім тим, хто брав участь в війні, всім тим, хто сьогодні захищає Україну і береже нашу державність. Згадати про наших героїв, яких сьогодні немає з нами, сьогодні присутні їхні родини, подякувати їм за їхній материнський, батьківський, сестринський, подружній обов'язок. Сказати слова вдячності всім присутнім сьогодні тут, тому що більшість з вас, хто на передовій, хто будучи волонтером, хто виконуючи обов'язок тут, на території України, зробили все для того, щоб зберегти державність. Ганна Михайлівна уже понад 30 років працює маляром. Вона наводить лад у під'їздах будинків. Каже, робота їй дуже подобається, адже вона допомагає людям. Є люди різні, які дякують, пишуть нам подяки. І мені це йде в задоволення. Я стараюся людям приносити тільки добро. Це моя нагорода другий раз по роботі. Це другий раз моя нагорода. Я нею задоволена і надіюсь, що надалі буду старатися, щоб отримувати. Анатолій Ятищук каже, у сфері освіти працює більше 30 років. Хоча це не перша його нагорода, але приємна, бо його праця цінується. Звичайно, приємно отримати таку нагороду, що знати, що праця оцінюється. Вроді така нескромна, повсякденна, рутинна, але напередодні такої знаменної дати, Дня Незалежності, Дня міста. Звичайно, приємно, я задоволений цією нагородою і розумію, що вона не просто як якась відзнака за мою працю, а це як стимул до подальшої праці і до досягнення ще більших успіхів. Відзнаки та цінні подарунки отримали і працівники поліції та учасники бойових дій – волонтери. Почалась війна, пішов добровольця на фронт, проходив медкомісію, раз, другий раз, поки доказав, що я здоровий. Був мобілізований 24-й батальйон, 24-ту бригаду, 5-й батальйон, новий сформований. Проходив навчання на Яворівському полігоні, ну а після навчання практично приїхали на Сичанський, звідти зразу на передову, на 31-й блокпост. Рішення – це однозначно перше – захист батьківщини, а друге – так, прийде час, мої внуки спитаються мене, діду не тиву, коли треба було захищати Україну від російського агресора, то я ще стосовився, буду їм очі дивитися. Пан Василь на без гордості демонструє й інші нагороди. Орден за участь у бойових діях 2014-2015 року, коли були найважчі часи. Медаль за 31-й блокпост від президента, медаль за поранення та медаль за відвагу.